Відень – залізничний вокзал. Сотні біженців з України приїздять сюди у пошуках тимчасового житла. На вокзалі українців зустрічають волонтери. Зустрічаємо людей, надаємо допомогу, інформацію, куди їм потрібно йти, де їм можна купити квитки, де можна реєструватися, де можна переночувати, де можна взяти харчі чи просто поїсти. Є інфоцентр на головному вокзалі. В нас кожен день є багато волонтерів, які перекладають. Того, що в Карітас працюють більшість німецькомовних людей, і тому нам потрібна допомога волонтерів так само. Недалеко від вокзалу, тут, у Відні, для українців розгорнули їдальню. Жителі мають нагоду безкоштовно поїсти, випити чашку кави та відпочити. Пані Олена з Сумщини щойно зайшла сюди. Розповідає, чому довелося покинути рідний дім. Постріли, не знаю, танки їздять. Війна. Ми б не поїхали, якби не страшно було. У нас в двох квартирах тільки залишилися люди, бо в одної багато дітей, а моя мама теж залишилася. Куди далі жінка не знає. А от сестри з Київщини Олена та Наталія вже визначилися. Залишатимуться в Австрії. За кілька тижнів жінки вже побували у багатьох країнах Європи. Конечно, страшно. Как бы раньше мы смотрели это только в фильме на экране, а теперь мы ощутили это в реальности. Австрия, значит, самая такая страна, которая действительно приняла очень хорошо всех. Самые лучшие условия здесь, в Австрии, для беженцев. Мы так считаем. Во Франции, были в Швейцарии, были в Румынии, были в Венгрии. Но мы второй раз возвращаемся в Австрию. Конечно, всех, мы хотим, чтобы закончилась война, и все побыстрее, благополучно вернулись домой. Волонтери допомагають жителям з України знайти житло в оформленні документів пошуку роботи. Деякі готелі надають для українців безкоштовне житло на 5 днів, аби громадяни визначилися, що робити далі. Два тижні пані Людмила з Києва вже живе у Відні, але всім серцем вірить, що вже ближчим часом зможе повернутися додому. Повернутися додому. Мене чоловік і син в Києві, і тому дуже хочеться повернутися додому. Я так на це сподіваюся. Всі новини дивлюсь весь час, тільки для того, щоб надія. Мені здається, що інакше й бути не може.